Незабаром 8 березня – свято, яке є звичним для українських жінок. Втім, останні роки навколо нього виникає безліч дискусій. Адже цей день святкують переважно в пострадянських країнах. Тож, чи варто святкувати 8 березня в Україні? Про це ми запитаємо кропивничан. Святкувати, я думаю, що недоречно. Взагалі, в період війни будь-які святкування не є доречними. Але відзначити цю дату, можливо, якось. Не можу вам сказати, що можливо створювати якусь свою дату. Відмовитися від радянського маркування, можливо, і потрібно. Свято жінок якесь повинно бути, але не обов'язково, я вважаю, що 8 березня. Можна на інший день на якийсь перенести. В Європі взагалі це не вихідний день. Тому, ну, якби, я не бачу нічого такого, як перенесуть на інший день. Звісно, так. Да. Чому? У жінки так мало свят. Тому йому обов'язково треба святкувати такий день, виділити в рік. У нас навіть хлопців, по-моєму, більше свята, ніж у дівчат. Тому це дуже приємно, коли тобі дарять квіти, не тільки в день народження. Розумію так, тому що люди привикли к этому делу. От. І 8-го треба жінкам, коли будуть радувати. Праздники, які були раніше, допустим, які зараз, я вважаю, що правильно, що їх убирають. Треба за якусь заміну, однозначно, цьому святу. Як без свята? Ну, ви будете святкувати 8 березня? Ну, святкувати будете? Ні. В цьому році мало що ми святкуємо взагалі. Да. Якийсь не той настрій святкувати. Однозначно тому... ні. Ну, 8 березня ні. А, звісно, привітаємо. Я маму свою, звісно, привітаю. Ну, я гадаю, що так, тому що це свято спокон віків і всі люди вже звикли до цього. Але, я гадаю, це свято весни і воно повинно бути десь весною. Може, хай не 8-му, але весною. Так, да, мабуть. Чому? Ну, ще праздник жінок, як-никак. Все-таки, типа, не так уж багато праздників взагалі, як би, существує для жінок. То, типа, чому ні? Пусть празднують. Якщо людям хочеться, по суті, є такий контингент, який празднує незалежно від праздника, 8-го, не 8-го. Тому, якщо людям так хочеться прив'язатися до цифри, то пусть прив'язуються, а якщо ні, то... Ну. Потрібно кожен день приділяти своїм дівчатам і своїм закоханим. Як альтернативу, 8 березня в Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про запровадження 25 лютого Дня української жінки. Втім, я бажаю нам всім жити в суспільстві, якому не потрібно свято, аби згадати про важливість прав жінок.